наші глядачі, прокидайтеся скоріше, біжіть на кухню, тому що ми вже на кухні. Недільний сніданок розпочинає вже свою роботу. Щось смачненьке будемо разом готувати, піднімати собі настрій на весь вихідний день і чомусь навчатися це обов'язково. А зараз на нашій кухні, як завжди, постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Аліса, що сьогодні готуємо? Сьогодні ми з вами приготуємо кулебяку з капустою та грибами. Як завжди, це буде смачно та оригінально, а поки що познайомимося з нашими помічниками. Вони вже у вітальні і чекають, вже хочуть скоріше працювати. Доброго ранку вам! Доброго ранку! А як кого з вас звати? Мене звати Маргарита. Мене звати Влада. Мене звати Лера. Мене звати Аня. Мене звати Андрій. Та чарівні матусі, для яких ми цю смакоту готуємо сьогодні. Ірина. Лілія. Я дуже рада вас вітати, ви гарні, усміхнені, і я впевнена, нас все з вами утримається. Тим більше з допомогою нашого майстер-шефа. А наших глядачів ще раз закликаю, скоріше прокидайтеся, залишайтеся з нами у нас, як вдома. Недільний сніданок триває, і ми вже на нашій кухні. Хто щойно прокинувся, хочіше до нас, тому що ми вже розпочинаємо. Сьогодні готуємо кулебяку з капустою та грибами. Що нам для цього потрібно? Спочатку треба підготувати інгредієнти необхідні, і ми починаємо замішувати дріжджове безопарне тісто. Будь ласка, дівчата, беріть борошно, одна тримайте сито, одна тримає сито. Інша насипає її борошно, да, невеликими порціями, отак полошки, і ви її потрушуєте, просієте, добре? Так, слідуюча дівчатка, будь ласка, тримайте, ви будете у мене з господині спецій, по чайні ложки, да, беріть однієї спеції, насипайте в одне блюдце, так? Ви, давайте змастуємо з вами деко, тому нам треба буде розташувати наш виріб. Змащуйте його, будь ласка, пензликом, так. І будемо замішувати. Всі вже у нас так всі інгредієнти підготовлені. Зараз тільки необхідно трошки почекати. Так, все вірно, молодці. Сіль, перець не забуваємо, так? Так, трошечки невелику, невелику. Перець – це дуже така спеція. Вона їй треба не дуже багато. Так, вірно все, молодці. Перемішуйте між собою. Далі, дивіться, тримайте капусту, гриби, пересипайте гриби в капусту. Я вам зараз дам велику ложку. І ви гриби, будете... я бачу, в нас вже просмажені, так? Так, да, вже капуста і гриби капуста пасеровані. Пасеровані. Так, з'єднуйте капусту з грибами і додаємо до них спеції. Для того, щоб у нас була начинка дуже смачна, запашна, так? Дівчата постаралися, вони працювали вправно. Перемішуйте обережненько, так. Смастили, так? Дуже дякую. Дівчата, вже закінчують просіюванням борошна, насипайте, да, постійно можете вже висипати все. Ви перемішуєте рівномірно, щоб фарш був дуже смачний, обережно, щоб він один одному в око, щоб не заліз. Знизу вверх, щоб у нас рівномірно розподілилася начинка, так? Так, у нас начинка з кислої капусти, тому ми треба додати до неї, щоб вона була смачна, трошки цукру. Давайте додамо столову ложку цукру, насипайте, щоб вона мала такий присмак кисло-солодкий. Насипайте, посипайте, так. Ще трошечки, давайте. Угу. Так, а ви перемішуйте, будь ласка. Все, дівчатка? Так. І замішуємо тісто. Борошно у нас просіяне. Сипаємо всі дріжджі. Дріжджі у нас на кілограм борошна.
Ми трошки збільшуємо закладку, щоб швидше був процес брудіння тіста. Для активізації дріжджів. Слідуючий момент. Сипаємо 2 чайні ложки цукру, 1 чайну ложку солі до тіста. Повненьки насипайте. Так, набираєте, так? Добре, що воно отак. Бачите, щоб повна була ложка? Так. Все-все-все, у вас сіллю хватить, досить. Дівчата, все примішали? Так. Молодці. Ну, вже посваритись з тебе. Зараз ми з вами замішуємо тісто. Перемішуйте такі всі інгредієнти. Давайте зараз зіб'ємо яйце і поділимо його навпіл. Так, перемішали, всі інгредієнти з'єдналися. Ви тепер беріть потрошки, наливайте склянку води теплої. Ви перемішали добре всі інгредієнти, так, сухі? Вливайте і замішуйте. А ви замішуйте, так, добре. Помагайте тако, крутіть мисочку, обережно тільки, будь ласка, щоб ви зараз не замурзалися. Молодці, дівчата вже збили яйце, яке теж ми додамо до тіста, да? Тако. Половину ми яйця додаємо до тіста і половину залишаємо для змащування нашої кулебяки. Так. Вливайте всю рідину і замішуйте тісто, дівчата. Вливайте. А ви замішуйте. Так, в кінці замішування ми додаємо з вами розтоплений маргарин. Вливайте, будь ласка, маргарин, а ви замішуйте тісто, добре? Перемішуйте тако ложкою. Замішуйте, щоб тісто було мало однорідну консистенцію. Виходить? Давайте весь жир вильємо, так? У нас тісто було гарненьке. Вимішуємо його. Давайте ще дамо нашому чоловіку. Він нам допоможе вимішати тісто. Тако. Помішуйте, крутіть його, щоб воно все зібралося навколо вас. Зі стінок посуду збирайте борошно. Давайте подивимося на наше тісто. Збираємо тісто, бачите, так замішуємо, не бійтеся його тако притискувати до стінок посуду. Тісто вважається замішаним, коли воно збирається навколо ложки або важеля такою грудкою, розумієте? Відстає від стінок посуду і збирається такою кулею. Так, далі ми домішуємо вже руками тісто. Збиваємо в таку кульку. І залишаємо на декілька хвилин для того, щоб воно трошки підійшло. Тісто готове. Має однорідну консистенцію. І ми з вами трошки почекаємо. Дякую вам за роботу. Ну а поки наше тісто підходить, ми з вами переглянемо постійно нашу рубрику «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Телебачення вже давно є невід'ємною частиною нашого життя, і деякі діти звикають до нього швидше, ніж, наприклад, до горщика. Та ви будете здивовані, коли дізнаєтеся, в якій кількості рекомендується переглядати телевізор дошкільнятам. Дітям до 3 років майже не рекомендується переглядати телевізор, починаючи з 3 років. Можна дивитися телевізор протягом 15-20 хвилин, в 5-6 років – півгодини. Опитування серед батьків щодо перегляду програм малюками показало вражаючі результати. Від години до 4 годин діти дивляться телебачення, а іноді і більше. Чого не можна робити? Звісно, це зручно – посадити дитину біля телевізора та займатися своїми справами, так би мовити, щоб не заважала. Але результати такої моделі стосунків невтішні. Коли дитина багато часу проводить біля телевізору, то в неї не відбувається повноцінного розвитку. Тобто вона не розмовляє, вона мало рухається і
ці процеси, як такі процеси, як пам'ять, увага, мислення, творча фантазія, вони не розриваються, тому що дитина, переглядаючи телевізор, отримує вже готову інформацію. Рейтинг програм, які знають малюки, згідно опитування, розподілився наступним чином. Взагалі дивляться діти мультфільми, іноді деякі діти дивляться новини і передачі про тварин. Але якщо ви вирішили розважити свого малюка переглядом телепрограм, не забудьте про наступне правило. Обов'язково батьки повинні знаходитись рядом і потім обговорити все, що дитина побачила. Ой, тоді буде йти розвиток. І особливу увагу звертайте на те, що ви дивитесь в присутності дітей, особливо якщо з екранів лине негативна інформація, адже дивитесь ви, а сприймає дитина. Краще дитина, щоб знаходилася в іншій кімнаті, зайнялася своїми справами, іграми, а батьки переглядали телебачення без присутності дитини. А ми знову на нашій кухні і продовжуємо. Сьогодні щось смачне готуємо, називається кулібяка з грибами та капустою. Вже всі інгредієнти підготували, навіть тісто замісили. Якщо ви щойно прокинулися, то дочекайтеся кінця програми, обов'язково ми повторимо, що для цього було потрібно. А зараз продовжуємо. Що робимо далі, Аліса Іванівна? Треба тепер наше тісто розкачати в пласт. Будь ласка, дітки, беріть качалку по черзі, тільки по черзі. Розкачуємо в пласт завтовшки приблизно 1 сантиметр. Будь ласка. Поступово розкачуємо, тако притискуємо, не бійтеся. Кулебяка повинна мати таку подовжену форму, тому можете розкачувати такий в пласт. Тобто вона не округла? Ні. Більш така вона схожа буде на овал. І ми зараз з вами приготуємо кулебяку такої форми у вигляді крокодила. Одна буде. Одна велика. На всіх. Пласт тіста треба вирівняти. Щоб він мав таку округлу форму. І враховувати те, що він ще зараз трошечки підійде. Тому що у нас тісто дріжджове. І воно постійно буде збільшуватись в об'ємах. Так, цей пласт у нас вже готовий. Ми його трошечки підрізуємо. Для того, щоб нам з вами, дітки, сформувати потім з лапки і очі для крокодила нашого. Ще трошечки підкачаємо його. Добре, зараз ми з вами сформуємо, а потім будемо його дороблювати. Добре? І так, перед нами такий пласт. Ми викладаємо начинку посередині вздовж нашого пласта. Розподіляємо її так, щоб вона була від початку до кінця рівномірною такою завтовшки. Так. І далі ми повинні з вами нарізати на такі стрічки. Тако нарізуємо 1 сантиметр завтовшки такої стрічки навколо фарша. Зрозуміли? Дітки, зможете? Ласка, а для цієї кулібяки можна використовувати якісь інші начинки? Так, да, звичайно, ви можете використовувати будь-які за вашим подобанням, і рис з яйцем, і м'ясні начинки, і грибні саме. Ми з'єднали капусту з грибами. Так, 1 сантиметр. Ви в школі навчаєтесь? Так. Будь ласка, дуже відповідально відносимося до своєї роботи, добре? Не спішимо, поставили, придивилися, потім тільки розрізуємо, добре? Будь ласка.
Інакше у нас будуть негарний тоді виріб відбуватися і виготовлятися. Рівно ставимо ніж і 1 сантиметр розрізуємо, так. Отакі стрічки. Зрозуміли? Далі, будь ласка. Стараємось все робити вправно. Вже 2. І добре дорізайте всі стрічки, інакше потім буде дуже важко їх заплетювати, такі, формувати виріб. Поставили і розрізали. Поки у нас Андрій дорізає, ми з дівчатами будемо формувати. У крокодила скільки у нас є лапок, як ви гадаєте? 4. Так? А очки скільки в нього? 2. Це нам треба з цього шматочка тіста сформувати. Так, 2 ока і 4 лапки, зрозуміли? Ока у нас будуть такі кругленькі, а лапки будемо притискувати, такі робити... Ні, це дуже маленькі очки ви робите. Такі, давайте великі йому зробимо око. Такі шматочки, так? І лапки ще будемо робити, так? Теж поділіть на 4 однакові шматочки. Так. Тісто вже розрізане, і давайте починати його скручувати. Дивіться, перша частина у нас приліплюємо одну на одну, і далі отако перекручуємо частини і склеюємо їх між собою. Щоб у нас вийшов виріб дуже гарний, треба його так трошечки переплетювати і робити дуже гарно. Це такі собі косички, так? Да, як косички. І склеюємо їх між собою, притримуючи. Ви вже готові, дівчата, так, приймати участь в формуванні крокодила? Так. Давайте, підходьте до мене, хто буде далі продовжувати по черзі. Підходьте. Відійдіть, будь ласка. Тримайте. Дивіться, берете таку шматочок. Ви бачите, він не дорізаний, значить нам треба його дорізати. Інакше у нас не вийде отаку. Перекручуєте його і склеюєте. Зрозуміли? Ні. По черзі з одного боку, з іншого боку. Зараз ми його сформували, ми його перекладаємо на змащене деко і далі будемо доформовувати саме там. Йому треба надати відповідну форму, витягнути так, трошечки мордочку, як у крокодила, зробити йому такі оченята. Ви вже скрутили нам оченята, дівчата? Так. Давайте йому витягнути. Зробимо оченята круглі, да? Так, підкатайте йому такі кругляші красиві, да? Гарненькі такі очки. Ставте сюди під брова. Бачите, ми які йому брова зліпили? Так. І далі йому витягнемо хвіст. Так, у крокодила є хвіст? Є. Так, і ми йому зробимо хвіст. Так, у крокодила ще є такі... І лапи, да, і по центрі, бачите? Гребень. Гребень, да, як то кажуть, з такими гострими частинками, да? Так, поклали йому очки? Так. Молодці. Тепер давайте ми зробимо лапи. Лапи повинні бути кругляші, і ми їх тако притиснемо, зробимо, так? Такі кружальця, і надріжемо їх, щоб вони були схожі на крокодилові. Тако розріжемо їх і підкладемо з однієї сторони,
Бачите? І з іншої. Так, беріть, розрізайте. Ви бачили, як я робила? Для вам допомогти. З краєчку. Два, три і чотири. Так? Такі, щоб лапки були у нас схожі. Підкладайте з інших боків. Отако ще з вашої сторони лапки. Так? Під крокодила. І з вашої сторони давайте. Скатайте спочатку кульку, щоб вона була рівненька. А потім буде... Так. Підходьте ближче, будемо формувати лапи. Підрізуємо так, такі частинки. Раз, два. Тримайте шматочок тіста, щоб він тримався, так? Ми могли з вами різати. Чотири. Тепер будемо підкладати, так? Давайте спереду їх підкладемо. Так, піднімемо трошечки наше тіло крокодила і покладемо йому лапку, так? Щоб він мав можливість рухатись. Підкатали в кружальця, дівчата? Так. Так, тепер давайте будемо підрізувати. Так, дівчата, мені не подобається ваша кулька, вона повинна бути така гладка, бачите? Давайте лучше краще так перевернемо на цей бік і будемо з цього боку, так, розрізувати такі кульки. Отак о. І чотири, так? Тепер будемо підкладати з цього боку. Давайте. Трошечки, так? Будемо піднімати. І покладемо. Так, цей наш сформований крокодил, треба його, щоб витримати 15-20 хвилин, щоб він трошечки підійшов. Потім ми його змастимо яйцем і будемо випікати. Дякую вам за роботу, будемо чекати, так, дітки? Чекаємо завжди не просто, так чекаємо з користі, тому що зараз переглядаємо нашу постійну рубрику «Недільний майстер-клас». Дізнаємося, чим ще зайняти наших діток після того, як поснідаємо. Залишайтеся з нами у нас, як вдома! Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, що допомагає дівчатам виглядати привабливо? Сумка. Сумка ще? Що допомагає бути привабливою, Сонечка? Сережки. Сережки, так. Мар'яночка? Браслетики. Браслетики, а ще? Буси. Буси гарні, так? Колечко. Так, а ще? Прическа. Гарна зачіска, так? Гарна? Сукня. Сукня, правильно, дівчатка. Ці всі речі допомагають нам виглядати привабливими. Привабливими. А ще я знаю одна така річ, яка допомагає бути нам привабливими, це туфельки. У вас є туфельки? Так? Так. Ось ми з вами сьогодні будемо робити таку чудову туфельку. Подивіться, розгляньте її. А як ми будемо її робити, я вам зараз розкажу і покажу. Для цього нам потрібен шаблон нашої туфельки, його можна роздрукувати, знайти в інтернеті. Шаблон квіточки і такий маленький квадратик. Для чого він нам потрібен буде, я вам зараз розкажу. У вас на столах лежать такі шаблони. На них є, дівчатка, подивіться, лінії згину. Бачите, пунктирна лінія. Це означає, що по цим лініям ми повинні зігнути папір. Беру, а допомагати нам цьому буде лінійка. Беру лінійку. Прикладаю і ставлю на лінію згибу. І таким чином згинаємо наші деталі для нашої туфельки. Пальчиком притискаємо ось так. Далі в нас ще є пунктирна лінія. Згинаємо. Так, ось ще є одна лінія, так? Беру, прикладаю лінійку і згинаю. Ми повинні зігнути всі деталі по пунктирним лініям.
нашої чарівної туфельки. Подобається вам туфелька? Так. Дуже гарна, так? Так. Ось так згинула. І от залишила нас ще три пунктирні лінії. Три лінії згину буде. Один. Два. І остання. Три. Третя, так? Лінійку прибираємо. А, ще у нас, дівчатка, ось дві лінії, дивіться. А, ми вже зігнули. Лінійку прибираємо. І ось так пальчиком гарно ми всі лінії згину ось так розгладжуємо. Так, ось. Поки що ми відкладаємо наш шаблон. Беремо ножиці і ножицями вирізаємо квіточку. Це буде прикраса для нашої туфельки. Ось так вирізаємо. Квіточку ми вже вирізали, так? Ось така в нас вийшла гарна квіточку, відкладаємо. А з маленького квадратика ми зробимо її серединку. Господи. Як ми зробимо з квадрата кружечок? Зріжемо кути. Молодець, Мар'яна, ми будемо з вами зрізати кути, ось так, заокруглюючи. Повертаємо лівою ручкою наш квадратик, а ножицями зрізаємо і заокруглюємо. Ось таким чином. Раз. Ось так і вийшов у нас кружечок з квадрата. Ножиці кладу на тарілочку, деталі викладаємо ось сюди. Всі. Беру клей. Намазую клеєм серединку і приклею на нашу квіточку. Ось так. Раз. І приклеїли. Гарно, подобається? Так. А зараз ми приступаємо до нашої туфельки. Дівчатка. Беру клеєм, намазую ось ці два довгих трикутнички. Бачите? У нас є такі трикутнички. Намазую клеєм їх. Зараз ми цю туфельку будемо збирати. Дивіться, щоб ці края... Приклеїли одну сторону сюди трикутничок. Клею беремо, намазуємо багатенько, щоб у нас туфелька приклеїлась. Пальчиками притиснули. Мар'яночка, дивись. Далі беру другий трикутничок. Ще раз намажу клеєм його, підклею.
теж його складаємо і приклеюємо. Ось так, пальчиками, всередині пальчиками дивимось. Ми притискаємо, щоб гарно приклеїлися. Спочатку дивитесь. Далі ми з вами будемо склеювати каблучок. Всередині пальчиками добре розгладжуємо. Міцно ось так притискаємо, щоб воно приклеїлося. Далі беру ось цю частинку каблучка. Намазую її клеєм. І накладаю іншу частину на ту, що ми намазали. Притискаємо пальчиками. Зверху на каблучок ми приклеїмо ось такий задничок маленький, так? Намазали теж його клеєм і зверху ось так приклеїли. Майже туфелька наша готова, так? Чи ні? Так. Що ми ще повинні з вами зробити? Квіточку. Квіточка. Ще склеїти нам потрібно ось ці деталі дві, так? Так, беру кінчик, намазую клеєм. І зверху накладаю. Це будуть ніби мотузочки в наших туфельок. Накладаємо одну на одну, дивіться. Бачите? Підклеїмо, якщо погано намазали клеєм. Притиснули пальчиками. І залишилась у нас квіточка. Да. Ось так, намазали клеєм, приклеїли одна на одну, наклали. Дивіться, туфелька наша готова. А тепер беремо квіточку, намазуємо серединку лише квіточки. Ось так, Мар'яна, ти дивишся? І приклеїмо на нашу туфельку. Пальчиком притиснули, добре. Наша туфелька вже готова. Тож пропоную вам, малята, виготовити такі чудові туфельки. Ось такі чудові туфельки у нас вийшли. Спробуйте і ви! Yeah.
Давайте подивимось, уже час минув, ми подивимось на нашого крокодила, який він у нас вийшов гарненький. Я бачила вже крокодила. Дивіться, обережно ми його достаємо і будемо зараз перекладати на блюдо і так прикрашати. Так? Давайте зараз подивимось, як він себе почуває в нас на декі. Піднімемо йому лапки, да? Обережно. Так, да. Ми їм змастили деко з Андрієм, так? Да? Так, і ми подивимося, як він тут себе почуває на нашому декі. О, вже кусок отривався. Ми зараз його будемо перекладати і будемо прикрашати. Ви мені будете допомагати? Скажіть мені, крокодили, де у нас будуть жити, так? Да? Де живуть крокодили. Тому у нас є такі зелені листочки. Я вам пропоную його зараз прикрасити зеленню, так? І будемо пригощати наших матус. Так, давайте йому покладемо листочки, так? Щоб він у нас був дуже гарненький такий. Прикрасимо його. Обережно, давайте будемо таку лопаткою його трошечки піднімати. Ні, зверху не треба. Давайте так знизу, щоб у нас нагадувало, що він у нас як що? На полянки. На полянки? Ну ви казали, що він в болоті повинен бути. Чи ні? Чи на полянки вже буде? На полянки. На полянки, да? Хай буде на полянки тоді. На зелененькі, да? Може весна прийшла до нас. Тому ми... Та ні, на деревах крокодили не ростуть, да, і не живуть. Он попробує себе на деревах. Зробимо йому красиве таке. Прикрашаємо його, так? Я вірю. Хвостик йому і листочками йому такого. Давайте листочок. І вон тут. Так. Вставайте, будемо з вами запрошувати наших любих матусь. А поки наш крокодил відпочиває, ми з вами переглянемо недільну афішу і дізнаємося, куди можна відправитися з сім'єю після того, як посмакуємо. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Thank you.
дитячому містечку Казка на вас чекає о 12:00 розважальна дитяча програма, о 15:00 спортивна програма. Театр «Ляльок» запрошує об 11 та 12:30 на виставу «Попелюшка». Недільний сніданок добігає кінця, і для тих, хто приєднався до нас пізніше, хочемо нагадати, що потрібно було для нашого крокодила, а простіше казати кулебяки з капустою та грибами. Для смачної кулебяки нам знадобляться борошно 400 грамів, цукор 50 грамів, дріжджі 10 грамів, маргарин 100 грамів, окріп 1 стакан, капуста тушена 500 грамів, гриби пасировані 500 грамів. Наша дружня весела команда сьогодні приготувала ось таку вкусняшку. Спробуйте і ви, а за тиждень ми чекаємо вас на телеканалі «Миколаїв». Обов'язково прокидайтеся о 9:00, вмикайте телевізори та готуйте разом з нами з недільним сніданком. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Thank you.